Голова Одеської ОДА передав ключі від 12 шкільних автобусів. Тепер учні Тарутинського, Окнянського, Захаровського, Лиманського, Білгород-Дністровського та Овідіопольських районів будуть їздити до своїх шкіл на нових автобусах. Сьогодні відбулася урочиста подія передачі першої частини шкільних автобусів для доставлення наших діточок в Одеській області в сільській місцевості до навчальних закладів та у зворотньому напрямку додому. Хотів би окремо сказати, що це державна субвенція з оновлення шкільного автопарку для доставлення дітей до навчальних закладів. Ця програма оновлення шкільних автобусів працює вже третій рік. Цього разу нові автобуси отримали 24 навчальних заклади області. Другу дванадцятку автобусів передадуть наступного тижня. Всі місця в автобусах оснащені ременями безпеки. Разом з новими еталонами школи отримали безконтактні термометри для температурного скринінгу перед посадкою. Чиновники кажуть, що всі школи забезпечені дезінфікуючими засобами. На сьогоднішній день передбачено, витрачено понад 23 мільйона гривень на закупівлю дезінфікуючих засобів, антисептиків та засобів індивідуального захисту на виконання постанови головного санітарного лікаря України. Наше завдання відповідно до постанови забезпечити повний обсяг на перший місяць навчання. Потім постійно ми будемо закуповувати дезінфікуючі засоби в мірі необхідності для кожного закладу. Чиновники запевняють, що свято Дня знань в школах буде. А ось учбовий процес надалі залежить від карантинної зони регіону. Нагадаємо, що витрати на ці шкільні автобуси майже повністю покриває держава. 90% – з державного бюджету, а 10% – з обласного.